Метінвест є вертикально інтегрованою гірничо-металургійною групою компаній із повним виробничим ланцюгом, починаючи з видобутку залізорудної сировини та виробництва коксу, завершуючи виготовленням напівфабрикатів та кінцевої продукції зі сталі й трубопрокату. Незважаючи на складну економічну ситуацію, підприємства групи Метінвест по всій Україні залишаються зразковими платниками податків. Обсяг податкових відрахувань холдингу до державного бюджету торік перевищив 8 мільярдів гривень. Зокрема, криворізькі комбінати «Північний», «Інгулецький» та «Центральний» у минулому 2015 році заплатили до консолідованого бюджету понад 2 мільярди гривень. Найбільше відрахував «Центральний» комбінат, а це майже 860 мільйонів гривень. «Північний» комбінат сплатив близько 800 мільйонів та «Інгулецький» – понад 676. Внесок кожного працівника криворізьких комбінатів Метінвесту в казну країни склав понад 138,5 тисяч гривень. Окрім сплати податків, промисловці продовжують фінансову підтримку соціальних проєктів міста.